Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу «ІнТБ». Мене звати Ірина Шуптарська. І за миті розповім вам, чим же в Тернополі цього дня, сьогодні у випуску. Понеділок ввечері в центрі Тернополя трапилась пожежа. Водія легківки, якого підозрювали у смертельній ДТП, знайшли. У Тернополі відбудеться свято християнської молоді. Понеділок ввечері в центрі Тернополя спалахнула пожежа. О 19:13 до рятувальників надійшло повідомлення про вогонь на вулиці Руська, 35. У Державній службі з надзвичайних ситуацій кажуть, загорання виникло на відкритій території колишнього ЖЕКу номер 3. Горіло побутове сміття та дерев'яні відходи. Однак швидко вогонь перекинувся і на будівлю. Полум'я перекинулося на сусідньо діючі будівлі, охопивши шиферне покриття та дерев'яні балки. Загальна площа пожежі становила близько 70 метрів квадратних. Існувала загроза перекидання вогню на розташовані поряд будівлі та трансформаторну підстанцію. Та завдяки оперативним діям працівників служби порятунку вогонну стихію було своєчасно приборкано. О 19:50 пожежу локалізовано, а о 20:03 ліквідовано. На місці пожежі працювало 3 підрозділи. Їм вдалося врятувати цегляну будівлю, гараж та трансформаторну підстанцію. Обійшлося без потерпілих. Причину виникнення пожежі наразі встановлюють. Водія «Хонди», якого підозрювали у вчорашній дорожньо-транспортній пригоді на проспекті Степана Бандери, знайшли. За словами правоохоронців, при огляді на автомобілі не виявили жодних пошкоджень. Водій повідомив, він дійсно був на місці аварії, однак встиг уникнути зіткнення з людьми. Нагадаємо, подружжя тернополян, які поверталися з церкви, збив автомобіль просто на пішохідному переході. Від отриманих травм чоловік помер на місці події, жінка згодом у лікарні. За секунду до аварії камери спостереження зафіксували 2 автівки – «Хонду» та «БМВ». Правоохоронці обіцяють перевірити причетність кожного з водіїв до ДТП. Разом з тим, в міліції просять відгукнутися усіх, хто став свідком трагедії. Приміщення для Державного архіву в Тернополі почали будувати близько 25 років тому. 9-поверхову будівлю на вулиці Карпенка з того часу майже не використовували. Цього року ремонтні роботи планують відновити. Це приміщення почали будувати близько 25 років тому. Довший час його ніхто не використовував. Зараз ремонтні роботи планують відновити, а вже наступного року Державний архів тут таки буде. Про потребу перенести Державний архів Тернопільської області з архікатедрального собору у власне приміщення говорили уже не раз. Тепер за втілення цього задуму взявся голова облдержадміністрації Степан Барна. Станом на сьогоднішній момент розуміємо важливість цього об'єкту, завершення цього об'єкту, який має важливе значення для наукового розвитку потенціалу області. Проєктно-кошторисна документація передбачає завершення добудови даного об'єкту передбачає 26 мільйонів гривень. Згідно програм Фонду регіонального розвитку капітальних вкладів, ми передбачили в цьому році 5 мільйонів гривень на завершення робіт. У 2007-2011 роках почалися проводити коригування до кошторисної документації, і в 2011 році було виділено 5 мільйонів гривень, які були, з них 3 мільйони освоєних, 2 мільйони повернуто в бюджет і зроблено те, що є на сьогоднішній час. Цього разу така робота нікого не влаштує, підкреслює голова Тернопільської облдержадміністрації. Ми будемо працювати тільки з тим, хто бере це за роботу з авансуванням сам, щоб не тратити час. Бо ми мали ситуацію таку, що те, що відбувалося раніше. Кошти надходили з запізненням, кошти не освоювалися і відбувалося повернення. Повернення категорично неприпустиме. В управлінні капітального будівництва обласної адміністрації кажуть, для того, щоб перенести архів у це приміщення, для початку потрібно довести до ладу хоча б кілька поверхів. Дощова каналізація, яка проходить через це приміщення, зараз ми повинні швидко внести коригування і зміни в проєкт, винести за межі будинку ці зливи, і тоді вже може нормально функціонувати. Вже готова паливна, готова, вже практично, будемо казати, в Чорновому з 9 по 2 поверх. Нам в основному залишиться це тільки оздобити і нормально зробити ремонти на першому-другому поверсі. Чи не найбільше коштів доведеться віддати за обладнання? Близько 20 мільйонів гривень, розповідають в Тернопільській обласній державній адміністрації. Поблизу архікатедрального собору непорочного зачаття Пресвятої Богородиці проводять планову реконструкцію пішохідної зони. Наразі демонтовують старе покриття, після чого візьмуться за встановлення нового. Вартість ремонту обійдеться місту, каже міський голова, орієнтовно у 450 тисяч гривень. Планується повністю поміняти покриття, яке знаходиться перед храмом, також зробити тротуар в такому стилі, як ідуть тротуари знизу.
зробити заміну існуючих сходів в стилі, які збудовані поруч, і зробити ремонт підпірної стінки. Загалом зображення є на стенді, можна бачити, який буде зовнішній вигляд площі перед катедрою. Це зовнішній вигляд, який погоджений з представниками церкви, і, власне, спільно цей проект реалізовується. Завершити ремонтні роботи поряд із головним греко-католицьким храмом міста планують якомога швидше, аби не завдавати незручностей тернополянам. Тому до свята Покрови 14 жовтня жителі та гості міста зможуть побачити вже оновлену територію. Створюють нові робочі місця, конкурентоспроможну продукцію, розвивають область в усіх напрямках. Інвестиції, незважаючи на несприятливі умови, їх надходження в область очікують як за кордону, так і від держави. Заходи з залучення інвестицій в область дають позитивні результати, стверджують у департаменті економічного розвитку. Наприклад, від одного з інвестиційних проєктів у Чортківському районі очікують 1700 нових робочих місць. Також у департаменті шукають нові ринки збуту для продукції. Вперше наші виробники, особливо сільськогосподарської продукції, розширили географію на Північну Африку, Близький Схід, знайшли ринки збуту. Це теж є великим позитивом, що наші підприємства виходять на нові ринки, займають там свою нішу, і вже туди тяжко комусь іншому зайти. У той час, коли в Україні експорт продукції впав на 35%, на Тернопільщині цей показник навпаки зріс. Позитивних результатів очікують і від візиту посла Канади в Україні Романа Ващука, який запланували на листопад. Коріння в нього з Бучацького району, так що я думаю, що він буде дуже допомагати нам. Після того, коли з Канадою у нас підписано угоду про зону вільної торгівлі, ми сподіваємося, що ми зможемо в цьому напрямку налагодити теж багато контактів. Залучати інвестиції легше, коли є міжрегіональна співпраця, пояснює Галина Воляник. Тому в департаменті очікують на підписання ряду угод. Кропітка робота, яка проводилася, привела до того, що до кінця року ми очікуємо підписання угоди про співробітництво з Люблінським воєводством Республіка Польща, угоди про співпрацю з Радою регіонального розвитку та Уральського повіту Литва, і що для нас є вкрай важливим, меморандум про співпрацю з провінцією Гайчжоу Китайська Народна Республіка. Надходження коштів область очікують і від держави. Це близько 130 мільйонів гривень. Галина Воляник розповідає, це найбільша сума надходжень державних коштів за останні роки. Вперше у Тернополі відбудеться свято християнської молоді, організоване греко-католицькою церквою. На захід запрошують 26 вересня у парк імені Тараса Шевченка та обіцяють, буде весело і цікаво. Зрозуміти та відчути, що весело проводити час можна із Богом у серці. Таке завдання ставить перед собою духовництво греко-католицької церкви, організовуючи у суботу 26 вересня свято християнської молоді. Сама назва свято християнської молоді – це свято. Свято, в якому молодь зможе відпочити. Відпочити перш за все духовно. Це свято, в якому молодь може разом із Господом порадіти, разом із Господом перебувати. Це також свято і для тих людей, які не приналежні до християнської молоді, ті, які не ходять до храму, ті, які не ведуть християнський спосіб життя. Також запросити їх, щоб показати, що з Господом Богом можливо жити, що з ним радісно жити. Християнський захід у Тернополі греко-католицька церква проводить уперше. А тому, розповідають духівники, відчувають за собою особливу відповідальність, оскільки прагнуть зробити свято і веселим, і корисним. Весь захід розпочнеться із божественної літургії, яка буде також служитися там же ж відкрито, в самому парку імені Тараса Шевченка. Вона буде в особливий спосіб, там буде організований і престіл, і такий своєрідний іконостас. Це також все силами молодих людей. Розпочнеться божественна літургія о 12-й годині. Опісля на молодь чекає низка інших цікавих заходів. Є запрошені різні майстри з рукоділля для того, щоб показати, що ми можемо проявити свою творчість в особливий спосіб через те, що ми можемо зробити своїми руками. Буде проведено десь 5-7 майстер-класів з рукоділля. Окрім цього, буде спортивна локація, буде катання на катамаранах, хто собі бажаючих, на байдарках. Кожен зможе обрати те, що йому до вподоби, розповідають священнослужителі. А ще обіцяють, окрім веселощів, будуть і пізнавальні локації на кшталт відкритого університету. Найтакі основніші лектори, які будуть, це отець Ігор Махніцький, який буде говорити про Біблія у житті молоді, після чого буде
Після цієї лекції організовано лекцію «Дивіна». Це молитовне читання Святого Письма. І маємо ще також для цього відкритого університету ще одного дуже особливого гостя. Це є отець Андрій Зелінський, є сам єзуїтом, який фактично з перших днів був капеланом в зоні АТО і є ним до цього часу. Триватимуть заходи до 18-ї години. Потім, розповідають духівники, розпочнеться молитовна акція. Завершиться загалом же свято християнської молоді надвечір виступом українських виконавців. Я, як декан міста Тернополя, хотів би запросити всіх молодих людей і тих, хто чується молодим на це свято, щоб ми справді там з'єдналися спільно у цій молитві за мир і спокій в Україні. Щоб ми також там з'єдналися у цій духовній програмі і також відпочили разом із Господом. Нагадаємо, відбудеться свято християнської молоді 26 вересня у парку імені Тараса Шевченка. Вже більше року тернополяни беруть участь у військових вишколах. Днями відбувся ще один в рамках проєкту «Дике поле». Окрім всього, тернополян вчили правильного поводження зі зброєю та вибуховими пристроями, а також техніки ножового бою. Щосуботи інструктори військово-патріотичного вишколу «Захисти свій дім» навчали тернополян найнеобхідніших вмінь у випадку небезпеки. Зараз такі тренування вирішили дещо видозмінити. Ми цей проект задумали для того, щоб показати людям, навчити людей культурі поводження з вогнепальною зброєю, холодною зброєю, розказати, що це не тільки круто от мати зброю, а що це дуже велика відповідальність, що є певні юридичні норми, є певні норми психологічні, технічні, що все це треба знати і бути дуже відповідальними. Цього разу на вишкіл запросили ще й експертів-вибухотехніків, які доступно розповіли про види вибухівки та поводження з нею. Свої вміння продемонстрували і учасники школи ножового бою. Інструктор Олександра, зовні тендітна дівчина, розповідає, раніше займалася кендо японським бойовим мистецтвом. Зараз навчає інших техніки ножового бою. В школі ми користуємося от такими, це в нас тренувальні ножі. Вони дуже хороші тим, що ними неможливо задати якихось потужних травм, тобто вони не є гострими, вони є з такого дуже твердого пластику, але з іншого боку вони і не ніякі не гумові, тобто ними можна справді відтворювати от різноманітні ріжучі рухи або колючі рухи. Буває важко, але от мета, вона мотивує дуже сильно і спонукає до роботи. І дуже класно, коли ти думаєш, що ти можеш навчити когось, і хтось також може жити в безпечному і справедливому суспільстві. На питання, чи важко боротися з хлопцями, посміхається і каже, що ні. Це хлопці, з якими я вже дуже довго працюю, і вони стараються, ну наші хлопці розумні, вони бережуть дівчат. Однак Олександра не єдина дівчина на вишколі. Навчитися захищати себе вирішили і дівчата-медики з інструкторського центру. Розповідають, вже півтори роки вчать мобілізованих та нову поліцію тактичної медицини. Зараз хочуть і самі освоїти основи військової справи. Сьогодні нас розділили на дві команди. Одна команда займалася зі зброєю, друга з ножовими пораненнями. Якраз ми працювали з ножовими і дуже приємно було навчитися, відповідно, як застосовувати ніж. Ну і нам показали деякі навики самооборони, коли ти взагалі без ніякої зброї, коли ти чистий. Дівчата надіються, свої вміння на практиці застосовувати не доведеться, однак тренуватися необхідно. Я не хочу називати точних цифр, але дуже багато людей воює, які підготовлені були тільки в нас, більше ніде. Вони воюють зараз на Сході, в складі добровольчих формувань і Збройних сил України. Нас дуже тішить, що ніхто з них навіть не поранений, не подряпаний, розумієте? Хоча вони воюють не в другій, не в третій лінії, не стоять, не охороняють склади, а вони воюють в складі диверсійних груп, вони от на передовій. Ми теж сподіваємося, що ці знання, які ми зараз несемо людям, вони вбережуть когось від біди обов'язково. Охочих долучитися запрошують на наступні суботні вишколи. Також розповідає Микола Більчук, зараз інструктори розпочали по школах проводити тематичні лекції та тренінги. Старовинний посуд, меблі, вишиваний одяг та рушники – і це не музей, а книгозбірня. Етноцентр у Тернопільській бібліотеці номер 4 з'явився ще кілька років тому. Нещодавно спільними зусиллями працівників культурно-освітнього закладу та небайдужих його оновили. Там вже побувала наша Ірина Худоба. Що бачила, розповість далі.
Сюди приходять за книгою і поринають у атмосферу народної та духовної культури українців. Чи не основний напрямок роботи бібліотеки номер 4 для дорослих – народознавство та краєзнавство? Етноцентр у книгозбірні з'явився ще у 2013-му. Розпочалося все з того, що в 2013 році пропозицію таку щодо створення етноцентру надав Олександр Іванович Смик. Він хотів, щоб бібліотеки показали новий ракурс роботи, щоб вони по-іншому розвивалися, щоб вони привернули увагу. І прийшовши сюди, він сказав, давай зробимо тут етноцентр. І ми поєднали тих два бачення. Розпочали з того, що звільнили одне з приміщень, зробили косметичний ремонт і згодом там постала українська світлиця. Однією з перших тут з'явилася ось така піч. Поступово колекцію наповнили неабиякою кількістю експонатів. Цікаво, що чимало надали небайдужі. В бібліотеці кажуть, до створення етноцентру долучалися волонтери, а мешканці міста та області дарували свої речі. Тепер тут є бамбетель з Теребовлянщини, прялка та скриня з Почаєва, а ще одяг, ікони, старовинні гончарні вироби та речі домашнього вжитку. Небайдужі, розповідає Світлана Козалко, подарували також стенди та манекени. Кошти, каже завідувач, зокрема на ремонт надала і міська рада. Також після нещодавнього оновлення у бібліотеці з'явилася етнографічна карта Тернопільської області. На ній зображені окремі елементи України. Українського одягу, які притаманні різним районам. Зі слів Світлани Козелко, працювали над картою близько 7 місяців. Учасники краєзнавчої студії та працівники бібліотеки шукали зразки, консультувалися, відвідували музеї, спілкувалися з мешканцями області, народними майстрами. Оплатити виготовлення карти допомогли представники канадського благодійного фонду. Дарування фонду не закінчилося на тому, коли вони побачили, що в нас трошки бібліотека така була в неестетичному і негарному вигляді, нам надали 70 тисяч гривень. За що ми можемо тепер показати, які в нас гарна бібліотека. Тут, де ми зараз знаходимося, там далі етноцентр, тут читальний зал, ми маємо функції, крім цього, що етноцентру, ми маємо функції комп'ютерів, надаємо послуги комп'ютерні, обслуговуємо людей, літературу, яка є в одному екземплярі в читальному залі. Організовують у книгозбірні і різноманітні виставки. До прикладу, нещодавно до уваги відвідувачів представили душу на полотні, колекцію народного одягу теребовлянської вишивальниці Надії Семців. На даний момент всі експонати, які на манекенах, це вже не нашого етноцентру, наші складені в скрині. Тут колекція є представлена її бабусі, саме її, і навіть, я вам покажу, такими голубими гарними нитками вишита одна робота її батька. Паралельно у бібліотеці діє виставка робіт тернопільської художниці Надії Карамзин. 48 команд з вуличного футболу взяли участь у чемпіонаті світу, який нещодавно відбувся в Нідерландах. Українська збірна з Тернополя зайняла почесне 2-е місце. Тернопільська команда з вуличного футболу днями повернулася із Нідерландів. Футболісти привезли почесне 2-е місце із чемпіонату світу. І матчами, і поїздкою, кажуть, задоволені. Організація дуже все для нас зробили, дуже багато команд, сильних команд. Нам вдалося зайняти це 2-е місце. Це для нас це саме, що перше, бо ми дуже мало тренувалися, в нас нема таких майданчиків з бортами, але нам це вдалося. Ну, задоволені всі дуже сильно. Взуття ми взяли не то, тому що не здивуємо, що там такі сильні душі в Амстердамі будуть. Так що всі побачили, що ми, наші хлопці ковзаються, на ковзанах падають. І тренери тих команд, що яких ми виграли, там Португалії, Ірландії, пішли до організаторів, звернулися, організатори нам купили взуття, подарували нам взуття, новеньке Умбро. Так що нам завдяки тому взуттю ми добули такий результат, тому що якби не взуття, ми б вже нічого не могли зробити, тому що там кожен день дощ і неможливо грати. Чемпіонат проходив у кілька етапів. У першій групі наша збірна обіграла португальців, швейцарців, ірландців, гранатців і данців. У наступному етапі грали в групі із Росією, Зімбабве, Намібією та Чилі. Потім нас попалося в 1/4 фіналу команда з Румунії, ми їх обіграли 6-1. І в півфіналі ми грали з Бразилією. Бразилію ми обіграли 3-2. Ну і в фіналі ми зустрілися з Мексикою, але Мексика, ну, команда дуже готувалася, то вони розказували, цілий рік готувалися до цього чемпіонату світу, і ми їм програли 5-2. Ну, але старалися як могли. Координатор національної збірної України з вуличного футболу розповідає, окрім того, що чемпіонат організували на високому рівні, приємно здивувала і загальна атмосфера та вболівальники. На чемпіонаті світу ж там цікаво, що в основному 70% публіки вболівали за нас, за Україну. Там привітав нас король Голландії, мер міста Амстердама. Португалія за нас вболівала, Росія там за нас вболівала. Ну, багато за нас болювало, там всі хотіли, що мило. Просто в кінці чуть-чуть не вистачило ні сили, ні трошки майстерності. І в фіналі поступилися збірні Мексики.
Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам миру, добрих новин та позитивних емоцій.